Лай завітав до відділення «Укрпошта», аби отримати побажання від дітей та дорослих, а також вручити їм подарунки. До того ж, нині презентували нову марку переможного нового року. Як усе відбувалося, розповість наша журналістка Софія Норенко. Вона з нами наживо. Софія, що зображено на новій марці і як мені її замовити? Розкажи. Сергію, попри ракетні такі обстріли, точніше, атаку шахедами вночі на столиці, у Києві все-таки сьогодні запанував святковий настрій до Дня Святого Миколая. Зокрема, «Укрпошта» сьогодні відкрила свою резиденцію, а також презентувала нову марку переможного нового року. А авторкою малюнку стала 11-класниця із безпосередньо з самого Миколаєва. Дівчина зобразила такі, як дві ілюстрації, де показаний як люди будуть відзначати Новий рік і Різдвяні свята в мирних містах біля ялинки, а також зобразила воїна, який буде його зустрічати із ворогом. До того ж, цей малюнок він показує те, що цьогоріч, на жаль, через повномасштабне вторгнення родини деякі будуть роз'єднані, і там батько не побачить свою доньку чи сина, і також матері не побачать своїх дітей. Попри це, люди дуже позитивно віднесли до цієї марки, тому що оці всі марки воєнного часу, як вони зауважують, саме і демонструють оці всі моменти головні, які ми переживаємо. І ось що розповіли нам українці, які попри недоспану ніч таку прийшли сьогодні її купити, давайте послухаємо. Я дуже люблю Різдво. Цього року я перейшла вже на святкування саме 25-го числа і хочу відправити своїм хресникам, які виїхали за кордон. Дуже цікава марка, сам сюжет мені подобається. З одної сторони ялинка, дівчина чекає, з іншого воєнний. Це дуже цікавий сюжет. До того ж, сьогодні і до відділень «Укрпошти», і на тому, на якому побували ми, завітав до нас Святий Миколай. Йому могли залишити послання як малечі, так і дорослі. Також він роздавав подарунки. До того ж, і завітав вертеп, який заспівав символічну пісню до Дня Святого Миколая, щоб подарувати цю атмосферу свята, наскільки це можливо на тлі всіх подій, які нині відбуваються. Як це було і що, власне, сьогодні бажають українські діти до Святого Миколая? Давайте послухаємо. А ти будеш сьогодні щось писати Святому Миколаю? А що будеш писати? Щоб Україна перемогла. Святий Миколай, я хочу, щоб ЗСУ перемогло Росію. І хоч Святий Миколай побіг далі по справах, та всі охочі, і дорослі, і малі, можуть прийти до відділень і залишити для нього листа. «Укрпошта» гарантує, що обов'язково передасть. А також, звичайно, вже традиційно марку нову можна придбати як у відділеннях, так і на інтернет-платформах. Комплект, який складається із аркуша, також конверту першого дня і листівки, обійдеться українцям у 88 гривень. Ось така інформація. Маю до тебе питання, Сергію. Чи тобі щось приніс Миколай сьогодні під подушку? І яке твоє головне бажання цього року? Миколай мені приніс, але 6 грудня, трошечки раніше. Але я сьогодні теж не відмовлюся від подарунків. Можу навіть собі сам зробити цей подарунок. Вже навіть дивлюсь на сайті «Укрпошти», як замовити нову марку. Вона мені доподобає дуже. Софія Норенко, дякую за розповідь про нову марку від «Укрпошти» і інші дива, які сьогодні траплялися в відділеннях нашого поштового оператора.